дівчина. Ну, я ще хочу сказати, що курс профілактики раку шийки матки, який зараз буде, або як складова кольпоскопії, вона визначальна у самопрофілактиці раку шийки матки. І цей курс присвячений саме і організаційним, і медичним, діагностичним технологіям, саме діагностиці і медичній допомозі при захворюваннях шийки матки. Зокрема, ми акцентуємо на профілактиці, і кольпоскопія є дуже тяжким і технологічно складним методом діагностики патології шийки матки. Наша кафедра акушерства, гінекології та перинатології, вона переймається цією проблемою із тих міркувань, що упродовж уже 30-40 років ситуація із захворюваністю на рак шийки матки є дуже складною і абсолютно не змінюється, майже на тих же цифрах, що і 30 років назад. І ми цим занепокоєні і думаємо, що такий курс, як кольпоскопія, він допоможе фахівцям, які приїхали із різних місць, як я так свідомо цього, то він допоможе орієнтуватися в такій, будемо говорити, хоча цей метод не новий на сьогодні, але він абсолютно змінюється і він може сьогодні вважатися в самій комплексній медичній допомозі при захворюваннях шийки матки, він може вважатися інноваційним і технологічно спроможним для того, щоб ми змогли діагностувати такі тяжкі або складні патології, тому що це не дуже проста технологія. І я думаю, що саме перебування на цьому циклі допоможе фахівцям оволодіти цією технологією. Дякую. Так, просто.